секундочку. У мене тут розмова. Не треба мене перебивати своїм цикадним пердюжом, будь ласка. Так, що це за панянка? Каже, полями, лісами бігли до нас, щоб зустрітися. Але при цьому челік каже, що її не бачить, не знає і не розуміє, хто це. Але в будь-якому разі вона нас буде чекати тут з усіма спогадами. Ну, і на тому дякую. В принципі, з іншого боку, роуглайк, як ніякий інший жанр, ідеально підходить для Принца Персії з його лором. Бо це ж якраз таки про циклічність часу і про нескінченну кількість проб, я тільки зараз про це подумав. І нам не треба відмотувати час, бо як тільки ми помремо, ми все почнемо спочатку. І у нас будуть якісь мета-апгрейди, які залишаються з нами навічно. Але також будуть і штуки, які нам доведеться заново вибивати. І, типу, через те, що ми, я думаю, ми навіть можемо роглайк пояснити наративно для себе. Через те, які ми вибори робимо під час нашого забігу, змінюється майбутнє кожного наступного разу. Саме тому у нас немає однакових ранів. Да, це в такому випадку дуже цікавий концепт і ідея. І нам дійсно немає сенсу додатково включати в гру функцію перемотки часу, якщо весь roguelike і є цією перемоткою часу. Ми і є Time Rewind, вбойоб, цитуючи Тараса Персі, принца Чмута. Так, що це у нас тут? О, нормально. Тепер, коли кожного разу нас будуть ранити, ми будемо пукати отруйним газом. Звучить як схема для дідів. І ідеальна можливість контратакувати, чи принаймні... Ай-яй-яй-яй! Ну от, напукали в яму з шипами, а заради чого? Там нікого не було, окрім нас. Це ідеальна можливість одразу тіпам, які зробили нам боляче, відплатити тим самим, тією самою монетою. Челікс, будь ласка, не тупи. І ось, бачите, він знову війшов в цей режим очікування. Я поняв, кого він мені нагадує, коли так стоїть. Він мені нагадує оцих так званих NPC з Тіктоку. І він знову повертається в цей стан. Тобто я натискаю пробіл, і він повертається назад. Чому, мені невідомо. Він тепер ще й телепортується. Ніби є якісь точки на карті, які цей стан активують. Але я думаю, що це дійсно просто баг, який активується насправді рандомно. І мені буде цікаво потім подивитися стріми чи просто записи у інших персонажів та персонажок, які отримали ключ на демку. Для того, щоб зрозуміти, чи це щось, не знаю, локальне у мене тільки трапляється, чи це дійсно розповсюджене, поширене явище, з яким зіштовхнувся не тільки я, але й всі, хто грав в демку. Так би мовити, якщо бачите ці відео на ютубі, у вас було подібне, залиште коментар під цим відео, розкажіть. Поділіться, дізнаємося і розгадаємо цю загадку разом. Ого, під нами навіть не було шипів. Важко повірити. Треба також буде прослідкувати, скільки саме ХП мені знімає кожен з ворогів. Для того, щоб знати, в які саме моменти і з якими саме ворогами я можу собі дозволити не те, що прослабитися,
а просто трошки переводити дихання, коли їх зустрічаю, а з якими мені навпаки треба напрягатися і знати, що якщо в мене лишилося умовні 100 хп, і я перед собою бачу Челікса, який кидає динаміт, то мені треба бути вкрай обережним, бо є не нульова ймовірність того, що від динаміту я зараз взорвуся. Ага, якщо ми візьмемо, то він замінить оцю історію з пораненням. Ну тоді я не хочу, бо мені насправді фішка з пораненням і газом дуже подобається. Вона працює ідеально. І непогано нас рятує. Непогано нас рятує. Проскочив, на жаль. Так, що нам пропонують? Покращити. Давайте покращимо. Мені приємно, що поки ми взаємодіємо з меню вибору абілок, нас хоча б не атакують вороги. Дуже мило з їхнього боку. О, дивіться, ми такими темпами скоро собі на граплінг хук назбираємо. Я, чесно кажучи, очікував, що вони будуть... ці фонтани з магічною спермою зустрічатися тільки на другій локації, але вони нам вже тут трапляються. І іноді навіть на початку забігу. Тому, по ідеї, ще 2-3 рази, і ми зможемо собі придбати grappling hook. Мені також буде цікаво, чи grappling hook щось замінить, наприклад, лук. Це перше. І друге, чи він буде на постійній основі, чи ми його відкриваємо тільки на один ран, але враховуючи, що ми ману на нього збираємо протягом декількох ранів, скоріш за все, ми відкриємо його на постійній основі. Ну, це, типу, суперлогічно. Ну і да, мені потім буде цікаво дізнатися, як він взагалі працює. Як він взагалі працює. Окей, давайте все ж таки поміняємо на цю дайв атак. І треба бути обережнішим тут з ворогами. А, це шипи! Та за що? А як? Як затаймити? Є велика підозра, що ми звідси не виберемося такими темпами. Типу, від чого я маю відскочити? Ми не піднімаємося настільки високо для того, щоб я міг відскочити від лівої стінки. Ми просто застрягли тут. Типу, навіть зараз, після того, як я не можу панічно натиснути кнопку в моменті, я щиро не розумію, яким чином я маю забратися нагору. Розігнатися було, але, ну, типу, якщо ти не зміг цього зробити в перший раз, то другої спроби в тебе вже не буде, тому що ти не можеш забиратися нагору тут. Я маю на увазі, ти не можеш повертатися в зворотньому напрямку, бо там, типу, надто крутий схил, тече вода, слизько, немає води, немає світла, тут працюють генератори. І все, і ти, типу, трупік. Каже, що має щось для нас. Але ми маємо для цього сконцентруватися і помедитувати. Нарешті час молитви настав. Давайте спробуємо. Каже, що вона шарить в магії, і що вона доволі потужна. Але вона також буде нам це давати за оці магічні сперматозоїди. Ну і звати її Пачі. Угу. І вони будуть нам давати також, я так розумію, перманентні перки. А можливо, і не перманентні, насправді, але перки. Які будуть дозволяти отримувати додаткову галду кожен раз, коли ми когось вбиваємо певним чином.
Або якщо ми вбиваємо ворога, наприклад, використовуючи оточення, я так підозрюю, наприклад, скидаючи на шипи, або просто... А як ми ще можемо вбити? Ну, наколюючи, можливо, на шипи, то це буде оновлювати нам цілих 50 хп. Ну, непогано, насправді. Але поки я нічого з цього не хочу брати, бо я хочу назбирати на Grappling Hook. Так, коротше, ми нічого там не могли вже вдіяти. І це на мене саме про поганий дизайн, а не про skill issue. Типу, багато в чому я погоджуюсь, проблема для мене особисто, як для гравця, полягає або в skill issue, або в технічній слабкості того, з чого я граю. Через недостатню кількість FPS, чи через пролагування, безумовно, є певна кількість моментів, які могли б працювати краще, була б у мене інша машина. Але також я чудово розумію, що певна кількість речей могла б працювати краще, якби я грав краще. Взагалі ніхто не заперечує цього супер очевидного факту. Але тут є також і моменти, які, як на мене, просто погано ще працюють. Але, ну, якби це і просто тестування для стрімерів, тому саме для цього воно, на мою думку, і є. Для того, щоб більше людей дізналися про гру і побачили її, і додали собі в лист бажаного. Але для того, щоб побачити, з якими проблемами стикаються гравці, що треба пофіксити, ну і так далі. Це щось супер очевидно, але, мабуть, не настільки звичне для мене. Бо вся ця історія з ключами для стрімерів і з тим фактом, що я до них тепер відношусь і отримую, для мене в новинку, і звикати до цього мені доведеться певний час. Це було супер погано. Я поняв, в чому проблема. Проблема полягає в тому, що я забув керування, і декілька разів я намагався зробити деш, натискаючи кнопку лікування. Не робіть так. Дружня порада. Можливо, це також допоможе вам врятувати себе, не те, що від позору, але хоча б від смерті. І також я помітив, що тут динаміт не зникає після того, як ми вбиваємо ворога. Бо мені здається, в декількох іграх подібне трапляється, що ти вбиваєш челіка, який запускає проджектайл, і проджектайл чи снаряд, який летить в тебе, зникає в ту же секунду. Rogue Prince of Persia працює не так, тому треба орієнтуватися не тільки на вбивство ворога, але й на те, щоб не отримати після нього фінальний прильот динаміта в обличчя, бо це може тобі, ну, по суті, зруйнувати весь ран. Бо ти можеш розслабитися і видихнути, і тут тобі прилітає в обличчя динамітик. Що ти будеш з цим робити? Також у мене все ще виникає питання до того, як працює атака середньою клавішою на ворогів. До цього ми бачили, що типи з динамітом залишалися на місці і не скидалися вниз, коли я їх атакував. Тільки що я бачив вже декілька разів, що таким чином ми ворога відкинули. Тому мені не зрозуміло, це залежить від того, на якій він локації знаходиться. Ну, типу, от тільки що ми його абсолютно точно відкинуло на дальню відстань.
від того, на якій він відстані від нас, від того, в якому він середовищі знаходиться, за яких саме умов ми можемо розраховувати, що ворог відлетить. А за яких він залишиться на своїй позиції. О май гад, це епічний був стрибок. Так, ну традиційно ігноруємо все, що пропонує нам замінити зброю дальньої дії. Не можемо лікуватися, бо у нас немає поушенів. До речі, по стрибкам також вгору. Чекайте, як він закинув нам динаміт і звідки? Він по оцьому маршруту його прокинув, чи він тільки що Крістіну його прокинув? Я щиро не встиг помітити, я помітив тільки, що динаміт приземлився біля мене, але я точно знаю, що його там не очікував. Так, ну у цих монстрів є додатковий шар броні. Вау, цього разу ми не стрельнули чомусь вниз також. Хоча минулого разу нам вдалося таким чином атакувати цю тварючку. Цікаво, за яким принципом працює і ця історія. Ага, вони можуть кидати на супер дальні відстані, але тепер мені цікаво, наскільки дальні. Бо, ну, я щиро розраховую, коли я бачу, що мене оточують три стіни, що вони мене захистять від ворогів усіх типів. Але аж ніяк не на те, що мені може прилетіти з сусіднього екрану цілий динаміт. Також, як тільки принц отримує урон, він і сам по собі станеться. Не тільки що помітив, що нас атакували, і замість того, щоб одразу здійснити контратаку, яку я намагаюся сконтролювати, принц просто зависає на місці і не рухається. Ну і це неприємно, скажімо так. Ти не на це розраховуєш, коли починаєш рухатися і натискаєш лівий клік для атаки. А, ми помремо. Боляче. Каже, використовують кухонну утварь для того, щоб зварити зілля, але Черіку тупо поїбать. Сукре мало це турбує. Питання, звісно, в тому, що таке ебола, чому про неї продовжують говорити. Я так розумію, це отой магазинчик, да, де ми можемо скупитися, але я все ще планую назбирати. Давайте це спробуємо зробити. Хочеться, якби на сьогоднішньому забігу побачити трохи більше механік. І використання граплінг-хука поки виглядає як найцікавіше. Насправді, в плані керування тут і
не тільки з геймплеєм виникають проблеми, але ще й з інтерфейсом, тобто повний набір і з ігроладом, і з дієвидлом. Коли я готувався до стріма і перевіряв, що по налаштуванням гри, я зрозумів, що в меню також не все супер очевидно і доступно. Наприклад, ми не можемо повноцінно завжди перемикатися між вкладками. Бачите, вони не активні. Для цього треба використовувати клавіші. І оці підказки 1-3 це насправді означає, яку вкладку ми хочемо відкрити. І для того, щоб перейти в наступну вкладку, нам треба апрувнути зміни, яких ми насправді не вносили. І тільки після цього ми перейдемо в наступну вкладку, яка співпадає з нумерацією на клавіатурі, так скажемо. Тобто, якщо ми хочемо відкрити звук, то ми маємо натиснути 4 або 3 насправді. Ні, бачите, воно навіть не співпадає. Воно просто про те, що ми листаємо таким чином. І іноді це про те, що треба апрувнути зміни, коли ти нічого не вносив. І у тебе спочатку виникає хибна думка про те, що ти зараз просто повернешся в головне меню, що насправді іноді і трапляється, коли ти намагаєшся поміняти вкладку. Коротше, працює це супер незручно на даному етапі. Нормально нам там залетіло. Але ми тепер для себе виявили, що вороги дійсно можуть крізь стіни прокидати свої динаміти. І це цікаво теж. Давайте Shift пробіл. Але ні, значить пробіл, Shift пробіл. Бо тут є ж різні комбінації того, як саме ми бігаємо і що саме робить принц. Ну, нащо я? Хорошо. Не панікуємо. Тут все, по ідеї, також має бути просто. Ну, майже. Все, хорошо, хорошо. Хорошо. Jesus Christ, це вже Супер Мідбой, чи що це? Це буквально моє пекло. Тільки не Precision платформери. Ну, по ідеї, принаймні спуск вниз буде легким і приємним. Ми просто пролетимо крізь шипи вниз. Мені цікаво, що ми за це отримали. Ага, ми отримали скрині, які у нас тепер будуть з'являтися. Це приємно. Ну, я сподіваюся, що ця зброя була того вартою. Що це було не дарма. Давайте дізнаємося. Чи ми можемо її кидати? Нам треба її забрати? Ага, я поняв, це спеціальна атака, яка відбувається, коли ми затискаємо лівий клік. Окей, це приємно. У нас все ще немає хіла. Ну, міняти ми поки нічого з цього не будемо, бо я хочу побігати трохи зі списом. І зрозуміти, чи варто воно було того. Поки що да, бо ми можемо на дальню відстань одразу пронизувати декількох ворогів однією атакою. І при цьому не переміщатися туди, куди ми стріляємо. Бо стандартна зброя дає нам можливість зробити цей деш вперед усім тілом атакуючи.
Іноді хотілося подібного уникати. Бо закидувати себе в прям в тилу, в саму гущу подій і опинятися серед тих же трьох, навіть п'яти ворогів тут, доволі небезпечно, принаймні на даному етапі. Тому якщо в мене буде можливість здалеку вбити всіх, при цьому не скориставшись спеціальною атакою, то було б доволі дивно з мого боку не зробити цього. О, нормально. Єдине, що я поки не встиг саме дослідити і зрозуміти, чи нам треба забирати після цього спис, чи він повертається через декілька секунд, чи обидві відповіді правильні, але для того, щоб... Чекайте. Ну, і ми пропустили тільки що халявну абілку і попали в пекло, де вороги, власне. Чи у нас є можливість зекономити час кулдауну і для цього нам треба підійти і забрати, власне, спис самостійно. Прокачаємо цей хмарку з отрутою, яка буде з'являтися, коли нас атакують. Підемо досліджувати далі. Так, наскільки я пам'ятаю, минулі рази тут у нас щось було варте уваги, насправді. Я сподіваюся, що і цього разу я не прогадаю. Ну, голда — це доволі приємно, насправді. Ну і плюс музика тут доволі їбейша і епічна, так само як і візуальна складова. Да, нам абсолютно точно треба похилити. А, та! Тися! Сказав Дамблдор спокійним голосом. Слухайте, ну, така спеціальна атака мене більш ніж влаштовує. Така спеціальна атака мене не влаштовує від слова взагалі. І тепер нам треба обережно підкрастися і йобнути його. Нагадування собі, синя полоска — це броня. І якщо у ворога є синя полоска, це означає, що як би ми не хотіли, але однією атакою ми його не вб'ємо. Так, а чи можна спеціальною атакою вбити когось в прыжку? Ну, здається, цих типів не можна. А так? А спеціальну атаку не можна зробити, поки ти сидиш на жордочці. Неприємно, але принаймні ми тільки що не отримали демедж. Це не те, що я планував, але я задоволений результатом. Да, нам треба чекати певну кількість часу, і нам, здається, показує проджектайлом, в якому напрямку полетів спис, для того, щоб ми знали, де його шукати. Це не супер очевидно, я маю на увазі, що він не перекреслює тобі весь екран. І з одного боку це зручно, що тобі нічого не заважає, але з іншого, звісно, доведеться пошукати. Якщо ти раптом опинився в центрі подій. Такс. О, я сподівався насправді, що я зможу по ньому влучити до того, як вибухне динаміт, але... Справа в тому, що наш проджектайл пролітав повз нього, точніше над ними. Тому тут, по ідеї, їх краще бити з нижньої точки, якщо спис летить вгору.
Тому тут є певні, не знаю, чи можна це назвати механіками, певні моменти, які треба враховувати кожен раз, коли ти опиняєшся в певній ситуації з ворогами. Ми нарешті назбирали 60 магічних сперматозоїдів, і тепер ми зможемо собі дозволити відкрити граплінг-хук на наступному рані. У нас все ще немає здоров'я додаткового, я маю на увазі. Та й в цілому у нас його не так, щоб багато, всього лише половина. І поки мене все влаштовує, давайте продовжимо ганяти зі списом. Я би його, можливо, трошки покращив і отримав би собі додаткове зілля здоров'ям, але поки нам так не щастить. А, все, точно, тут же у нас є водичка. Чекайте, ми можемо повертатися в попередні... Ні, ми не можемо повертатися на попередні рівні. В принципі, це логічно. Було б непогано, наприклад, переміститися одразу на попередню локацію. А, да, все, як я і думав. Якщо забираємо спис, то одразу можемо атакувати. Повернутися на попередню локацію, отримати додаткову броню чи здоров'я, або набайтити там, намайнити ману. І потім іти атакувати сюди ворогів вже здоровими і щасливими. Спокійно. І от я знову намагався атакувати кнопкою лікування. Не дуже зручно, що вона знаходиться там, де ти її не очікуєш, скажімо так. Так, а що якщо цього разу ми підемо насправді по горі? По верхньому маршруту? О, тут класно, пастки, люблю таке. Да, нам абсолютно точно треба було йти по верхньому маршруту, бо тоді б у нас було менше ймовірності того, що ми здохнемо від першої ж пастки, яку ми зустрінемо на рівні. Принаймні, ми знищили ворога. Тепер можемо спокійно забратися вище. Слава Богу, у нас була додаткова пляшечка зі здоров'ям. Так, а це що таке? Ага, ми тепер ще й можемо взаємодіяти настільки сильно, що у нас з'являються додаткові платформи, які можемо висовувати. І це, я так розумію, з'являється частина з головоломками. Вау. Я чомусь думав, що мене буде чекати більш простий в якомусь сенсі платформер. Мені здається, що нас задіне навіть, якщо я присяду, тому ми не будемо так тупо втрачати здоров'я. І зробимо ось так. А, він знову став! Він знову зупинився прямо під час нашої спроби вижити. Дуже дякую. Окей. Тоді спускатися вниз поки немає сенсу. Я так розумію, цей рычаг відкриває двері, які були зліва внизу. Давайте перевіримо, чи це так. Да, це так. Тоді нам треба зрозуміти, що ми зараз відкрили. Чи це буде проход справді? Це проход тут. І чи це шлях, мабуть, за якимось бонусом? Бонусом, мама! Блять, за фрі спінами це шлях. Хорошо. У нас здоров'я десь приблизно на одну помилку. Треба, звісно, більше, але маємо, що маємо. Так, ну в першу чергу здоров'я загиблим.
прокачаємо лук до 5 рівня. Окей, воно було того вартим. Головне зараз, аби ми встигли всім цим скористатися до того, як помремо. Секундочку. У мене тут розмова, не треба мене перебивати своїм цикадним пердежом, будь ласка. ХП у нас небагато, але мене більше цікавить знищення оцих ворогів під нами. Чомусь він вирішив атакувати в інший бік, не туди, куди я цілився і дивився. Що саме ти зараз робиш? І тепер ми обережно уникаємо ворогів для того, щоб атакувати їх так, як нам буде зручно. 200 хп, прям нам зняли 231 хп за одну атаку. Цікаво. Але тепер ми зустріли ще й ворогів-лучників, що робить ситуацію значно більш неприємною для мене. Так, ми нарешті дібралися до можливості придбати граплінг-хук. Давайте подивимося, як це нам допоможе. У нас все більше людей нових з'являється. Звісно, мені цікаво, в який момент у нас тут буде ціле поселення, яке ми врятуємо. Але я думаю, це буде ближче до фіналу гри. Так, пані, ми до вас. Так, ну вона каже, що поки вона подорожувала, бачила когось неподалік цього селища, в якому ми завжди проводимо першу частину рівня. Так, і давайте ми, власне, скупимося. Ні, не тут. Це ж тут були граплінг-хуки, правильно? Це додаткові абілки. Зачекайте, а де? Де магазинчик з граплінг-хуками? Я був впевнений, що він був тут. Де граплінг-хук? Я ж збирав на тебе монетки. Де ти? Чи я його не бачу? Тут просто медальйони. Тут апгрейди. Більше нічого нам не пропонують. Тут просто зброя, з якими ми починаємо. І нам просто показує... Чекайте, ми можемо купити тут? Не можемо. Нам просто показує, що відкрити на даному етапі. О! Граплінг хук. Будь ласка. Так, чи треба його додатково забирати, чи він вже у нас є? Як він працює, як їм користуватися, ви що скажете мені? Чи ми його просто додали собі в опцію того, щоб потім десь здобути і забрати? Чи це щось, що ми будемо тепер стартувати свої рани? Стартувати свої рани. Бо я очікував, що нам просто повідомлять про нову механіку, яку ми відкрили. І про те, якою кнопкою її активувати, і що це буде робити. Але поки такого не сталося.
почало. А давай ти улетиш вниз. Дякую. Подобається. Дуже сильно. Та не дуже сильно подобається, бо нам знову не дали подивитися, що під нами. Тому ми так само вб'ємо і нашого противника. Цікаво також, яким саме статусом ми маємо знищити противника для того, щоб похилити собі ХП. Це типу отрутою чи спеціальною атакою. Хорошо. Все подобається, все правильно робимо, все ідеально. Якимось чином ухилилися від динаміту. Але не буду сперечатися і просто візьму це і піду вдячний. Так, що ми можемо собі придбати? Традиційно нічого, бо ми недостатньо вбили ворогів, але зараз ми це виправимо. Правда? Можливо, це якщо ми їх задешимо і після цього вб'ємо, поки вони задешені, нам за це щось та й відновлять. Треба цю ідею перевірити. О ні, у них обох є броня. До побачення, друзі. З вами мені немає про що говорити. Один кидає динаміти, інший тупо бикує і несеться на тебе, зносячи все ХП. Супер неприємні персонажі. Не хочу з вами мати нічого спільного. У мене є підозра, що в цьому раді ми недовго ще проживемо. Але насправді, якщо ми будемо суперобережними, то ми можемо ще й собі назбирати якісь приємні плюшки. Де граплінг-хук? Де граплінг-аперкот? Хоча б щось дайте мені. Граплінг-щось. Опа! А оце цікаво. Цього разу динаміт спрацював у повітрі. Бо він точно приземлився під платформою, на яку кидали. І він прям у мене в обличчі вибухнув. До цього я не був готовий. Чому вона подорожує? А вона молиться батькам. Каже, що все життя навчалася, але нічого її не підготувало до цього моменту, та й не могло. Ну і вона просить його не хвилюватися стосовно її долі, бо її доля — це допомагати принцу, а все інше — це, типу, неважливо, бо вона не жінка, а посудомийка і так далі, і тому подібне. Окей, давайте спробуємо ще один забіг на сьогодні і call it a day. Але спробуємо цього разу бути трошки більш обережними. І в плані того, коли і кого атакувати. І зустрічі з ким намагатися уникнути. Просто нагадаю собі все керування. Можливо, це мені допоможе.
з ВСД все понятно, Shift це біг по стінам, Ctrl це dash, лівий клік це проста атака, затиснути спеціальна атака, затиснути правий клік це... Нічого ж, натиснути правий клік це додаткова зброя, середня клавіша миші це кік ногами. Q це лікуватися. Окей, нам може знадобитися Q значно швидше, ніж будь-яка атака в цьому забігу. Цікаво. Чи нас навіть не встигло атакувати, це приємно. А, окей, хорошо, не такої кімнати я очікував. Та за що? Вітаю вас в епізоді Man vs. Environment, Man vs. Nature. І Принц знову завіс як персонаж, не як гра. Він знову забагувався. І зараз я навіть не намагався стрибнути на шипи, я просто стрибав... Ну, я просто натиснув пробіл. Він вирішив, що я стрибаю праворуч. Потім намагнітився на шипи і... Не став від них відстрибувати, коли я попросив це зробити. А зараз... Як саме... Я маю... Ну, тобто, я розумію стратегію. Пробіл, shift, пробіл, але... Це не дуже легко реалізовується. Тому що... Ми не можемо контролювати напрямок. Якщо ми стрибаємо, я маю на увазі праворуч, ми не можемо потім почати бігти вгору. Тому в цьому трошки мало сенсу. Якщо ми спочатку побіжимо, ми не можемо бігти. Типу, з цієї мотузки ми можемо тільки стрибнути. Ну і все. Власне, так ми і помираємо. Окей, тоді давайте... Інший, бо це дуже дурний забіг, який побудований виключно з багів. Ось і все. Я казав буквально про планування того, кого я атакую, і мені попався ран, в якому мені не дали нікого атакувати, і просто вбили побудовою рівня. Не дуже справедливо, якщо чесно. Поки це відбувається, я нагадаю, що у нас є тиждень на те, щоб ознайомитися з грою, тому можливо, ми до неї ще повернемося, можливо, ні. Подивимося. Але я точно знаю, що хотілося б трошки раніше, ніж за цей тиждень, дозакрити збір на корч для 79-ї. Дуже дякую, знову ця атака енвайрментом. Посилання на монобанку є в правому нижньому куті екрану. Не забувайте переходити за ним та донатити зручну для вас суму. Нагадаю, що донати не бувають малими. Головне, щоб вони просто були. А стосовно розміру суми, ви вже визначаєте для себе комфортно і зручно. Головне потроху закидувати. З власного досвіду можу сказати, що великі донати – це безумовно приємно, і я за них супер вдячний всім, хто може собі їх дозволити, але малі також вирішують супер багато. Було дуже приємно на... Мабуть, зборі 3-4 тому, які я організовував, отримувати донати буквально на декілька копійок. І я ніколи не думав, що, типу, блін, оце ж лоб, хтось закинув 10 копійок. Ні, це буквально про протилежне, про те, що у людини немає грошей, і вона віддає те, що може, аби підтримати Збройні сили України.
наблизити перемогу і бути активним і залученим. Тому, якщо ви думаєте, що це сприймається якось негативно, то якщо це сприймається негативно, то максимально якимись конченими ідіотами, чия думка не особливо має вас хвилювати, але адекватними, нормальними людьми це сприймається супер приємно і тепло, і це вкрай важливо. Тому будь-яку зручну для вас суму, будь ласка, відправляйте і наближайте закриття цього збору. Буду вам за це дуже вдячний. Окей, ми взяли абілку, в якої насправді не буде сенсу, бо вона додає 25 хп кожен раз, коли ми відкриваємо цей колодязь мрій, але я не думаю, що ми його будемо відкривати, бо шлях до нього доволі тернистий і складний. Шкода, що ми не можемо навести на артефакт, який знаходиться на карті, і дізнатися, що це саме. Це було б також приємно. Як і, наприклад, навестися на зброю, яка у нас є в арсеналі, і дізнатися, якого вона рівня і який демедж вона наносить. Від цього я б також не відмовився, якщо чесно. Ну, і також, за можливості, ви можете підтримати стрімера, закинувши в лівий нижній кут екрана. Сподіваюся, я не плутаю кути. І наблизити часи, коли кількість FPS-ів буде хоча б двозначною, але в ідеалі, звісно, трьозначною в іграх. Бо коли вийде, наприклад, той самий Rogue Prince of Persia, хотілося б а. в нього пограти, б. грати в нього, а не в як ми впораємося з цими лагами та зависаннями і не будемо кричати на себе, на ноутбук і ненавидіти все. Ну, звісно, друга зона, цей палац, він супер важкий в плані оточення. Якщо в першому нас вбивають здебільшого вороги, то в другому це поки що здебільшого пастки, які трапляються. Менеджити їх і робити це в обмежений час, бо вони на реакцію, супер складно для мене. Так, окей, ми пропустили, здається, легкий маршрут. Хоча, насправді, я тут особливої різниці не бачу в тим, щоб я пішов поверху. Да, я б нічого там не отримав. Це просто альтернатива, яка нічого нам не дає. Я стрибав, але анімація стрибка не відбулася. Подякував, але не щиро. Друже, бажаю успіхів, гарного здоров'я. Хай коліна ніколи не болять. Ой, це було прям супер добре з мого боку. Те, що буде зараз, не дуже. Так, спочатку нам треба заманити цю цикаду нагору. І там її окремо від всіх інших вбити. Бо потім нам буде складно вбивати і тіпа, який кидає в нас динаміт, і атакуючи згори істоту. Якщо ж розібратися з ними окремо, то у нас більше шансів вижити. Чи ти атакуєш вгору? Здається, ні. Це приємно. Але я атакую вниз. Це взагалі супер кайф. Давайте перевіримо, що ми пропустили, якщо ми можемо. А ми не можемо, і нічого ми не пропустили, насправді.
якщо б пішли понизу. Чи можемо ми їх скинути так, щоб вони покотилися вниз? Ага, вони не катяться, а одразу вмирають. Ну, такий варіант мене, в принципі, теж влаштовує. Але це насправді логічно, бо... Опа, граплінг-хук. Да, він заміняє зброю. Другорядно. Значить, він буде притягувати ворогів і одразу їх станете. Сподіваюся, ми встигнемо це перевірити. Та за що? Хорошо. Терміново треба буде зараз хілитися. А немає чим, все хорошо. Нам не треба хілитися, якщо у нас немає хілок. Це ще Конфуцій казав. Але у мене іноді виникає конфузія від того, що відбувається. І як оперативно я маю на це реагувати. Чи це лучник? Здається, так. Так, а ми можемо його? Не можемо притягнути до відповідальності, тому будемо просто вбивати. Він може стріляти... А, я на секунду подумав, що він може стріляти собі під ноги, але це... Цей пан-динамітчик. Ой, який це був невдалий таймінг, якщо чесно. Приземлився буквально в ту саму секунду, коли нам під ноги приземлився динаміт. Мені здається, що зараз на цих шипах... А, ні, нормально. Це, забудьте. Не переживайте. Все добре, я здоровий. Мнац. Хорошо, подобається. Дайте, будь ласка, хп. Дайте хілки людині. Тобто нічого не поміняється. П'ятий рівень граплінг-хука. На п'ятий рівень граплінг-хука нам пропонували поміняти. Хілок все ще немає. Не чекайте. Ви що, думали, що я не піду перевірити, що у нас тут є? Ваша помилка. Це ще будемо сподіватися. Хоча ні, я був казав, що це помилка, тому давайте замінимо нашу абілку. Бо я не думаю, що ми зустрінемо ще десь цей Well of Dreams. Як саме працюють підйоми по стінам? Відповідь не дуже добра. Якщо ви її шукали разом зі мною. Так, у цього типа стрільба на дальню відстань, у цього броня. У нас 300 хп. Ну, я вас поняв. Ми з вами не спілкуємося, друзі. Не побачимось. Але... Зачекайте, а який в цьому сенс? Ми опинилися тут, щоб померти просто... О май гад. Получається так. Що ж. Це був принц Персії. Точніше, роуг принцев Перша. Рогалік від Ubisoft'а. Тепер у вас є можливість побачити і подивитися, як в неї грають люди з дуже поганою реакцією та ноутбуком. Вітаю вас з такою чудовою можливістю. Якщо вам сподобалося, не забувайте ці всі, блядь, взаємодії. А, ви знаєте, що робити. Дуже вам дякую. З вами був пан Фалафель, Ігролад та Дієвидло. Ми повернемося наступного разу. Не забувайте про донати і підтримки. Всім дякую, обійняв, цьомнув-бомнув, по-ка!